рік, що минає для програми «Шукаю батьків» був п'ятим, ювілейним і вдалим. 20 героїв нашої програми знайшли родини, де вони зростатимуть у любові та злагоді. А ще цей рік подарував нам чарівний талісман – ведмедика Михайлика. Він буде допомагати дітлахам у пошуках справжніх батьків. В наступному ж році я бажаю всім здоров'я і щастя, добра і миру. Щоб в родині панувала радість, а в домі – тепло і затишок. Щоб всі батьки були завжди поруч з дітьми, а діти ніколи не залишалися без любові та підтримки дорослих. Новий рік герої нашої програми, яких ви бачите на своїх екранах, зустріли вдома разом з новими родинами. Але зараз ми пропонуємо згадати, якими ви побачили цих дітлахів вперше. І разом порадіти з того, що вони вже знаходяться у міцному сімейному колі. Там, де будуть зростати і дорослішати, отримувати підтримку і любов.
Вітаю, шановні друзі! Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей і наша співрозмовниця Світлана Миколаївна Клюйко, директор центру. Зустрічаємося ми напередодні Різдва, і тому наша тема сьогодні – дух Різдва. Як зробити так, щоб оці передріздвяні та різдвяні дні наші найкращі людські якості стали ще більшими? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, дійсно, у передріздвяні та різдвяні дні кожна людина відчуває себе такою сильною в своїй доброті і благородстві, що вона хоче огорнути цим всім якомога більше людей, допомогти якомога більшій кількості людей, щось зробити добре для тих, хто поруч. От як зробити так, щоб це все можна було відтворити разом зі своєю дитиною, для того, щоб доброта дитини, вона ще збільшилася і після Різдва не згасала. Ну, це дуже важливі дні в нашому житті. Ми завжди чекаємо новорічні свята, починаючи з Святого Миколая. Ми говоримо про те, що наступають новорічні різдвяні свята. Справа вся в тому, що для дітей це дуже відповідальний період, оскільки завершується семестр в школі. І у дітей відбувається подвійна нагрузка. Це, по-перше, вони хочуть закінчити як можна найкраще свою першу частину навчання. І по-друге, починаючи з Святого Миколая, діти розуміють, вони стають в центрі всіх подій, коли до них звернена увага, і коли найбільше всього ми так дорослі, вже так склалося по життю, що дорослі намагаються зробити подарунки дітям. І діти відчувають, що це якийсь старт великих свят, але це свята, які їм повинні принести радощі і подарунки. І поруч з цим вони готуються в школі, складають там певні якісь, проміжкові іспити, я маю на увазі контрольні роботи, і вони загружені весь час. І підготовка до свят, вона носить такий характер, більше на батьків, на плечі батьків лягає. Я думаю, що батькам слід в даному випадку скористатися тими хвилинами, коли діти повинні обов'язково відпочити. Відпочинок дитини повинен бути активний, відпочинок дитини повинен бути заключатися не тільки в тому, щоб бігати на вулиці, кудись там побігти. Я думаю, що підготування цих подарунків, підготування самого помешкання, де дитина перебуває, і знаходження поруч людей, діти повинні на це звернути увагу обов'язково. І увага дорослих повинна бути спрямована на те, що свята – це не тільки радості, подарунки для дитини, і не тільки для своєї дитини, а якихось там іще там дітей, скажімо так, але це і подарунки, і радощі для дорослих людей теж. Справа в тому, що доброта, вона має велике таке неосяжне поняття, і доброта дитини повинна заключатися перш за все. Це надати допомогу своєму ближньому, мається на увазі це дитині, яка знаходиться поруч, або ми знаємо, або і акцентувати увагу своєї дитини про те, що подаруй подарунок там Тані або Вані, тому що ця дитина залишилася сиротою і щось там погано в житті склалося, це треба робити дуже коректно. Для того, щоб своєю увагою ваша дитина не нанесла великий, негаразди або не користь тій дитині, якій вона робить подарунок. І в подальшому може статися так, що те, що дитина залишилася сиротою або залишилася без батьківського піклування, вже дитина отримала психологічну травму, але з цим подарунком принесеться ще більше нагадування і негативу. Більше того, діти будуть звертати увагу вже не на особистість дитини, на її статус, і цим вони можуть ображати дитину. І це треба робити дуже коректно, дуже уважно і дуже обачливо. Більше того, я хочу сказати, що це момент, коли треба обов'язково звернути увагу, що треба робити
подарунки своїм близьким, і дідусям, і бабусям, і батькам нехай приготують подарунок, нехай зроблять так, щоб в їх оселі, в їхньому оточенні люди, які оточують дитину, теж отримали радість і подарунок від неї. І від цього дитина теж буде мати велике задоволення. Дякую, Світлана Миколаївна. В кожній нашій програмі ми приходимо до того, що все, що ми робимо в нашій родині, потрібно робити разом. Святкувати також потрібно разом. Дарувати любов і добро тим, хто їх потребує, також потрібно разом. Напередодні Різдва я хочу всім побажати великого щастя. Щастя бути разом зі своєю родиною. Щастя бути кожною хвилину з тими, кого любиш. І щастя дарувати тепло, затишок і добро кожному, хто їх потребує. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» в ефірі через тиждень.